Цей нібито псевдоекономічний союз, який мав би принести рай для України, це все просто-напросто мильна бульбашка, яка формується для того, щоб Російська імперія знову ж таки відроджувалася. Це шлях в новий старий Радянський Союз. Україна не може бути членом Митного Союзу, тому що це суперечить положенням законодавства України про європейську інтеграцію. Але якщо у Митного Союзу є зацікавленість, то Україна може приєднатися частково до певних галузевих документів Митного Союзу.